10 300 гривень на ремонт коліс, 308 за огляд авто, 1500 гривень моральної шкоди. Таке рішення прийняв Мукачівський міськрайонний суд у справі Олени Ціви. Мукачівка після 7 судових засідань таки відсудила і вже отримала грошову компенсацію. Суд проходив майже цілий рік, тому що десь 7 засідань було, воно довготривалий процес, ми розуміємо, що то не все так просто, але, слава Богу, рішення позитивне є і вже виплачені кошти. Ремонтно-дорожня служба відшкодувала 12 658 гривень. Нагадаємо, біля 9 ранку 24 лютого пані Олена зателефонувала до редакції, аби повідомити про ДТП на вулиці Ілонезріні біля Берегівського мосту за участю трьох автівок. Знімальна група одразу вирушила на місце пригоди. Водія «Фольксвагена» мене застали на місці, він замінив резину на двох пошкоджених колесах і поспішив на роботу. Інші постраждалі розповіли подробиці. Я їхала в сторону вулиці графа фон Шемборна до замку і, проїжджаючи калюжу, не підозрюючи, що там буде серйозна яма, проїхала, почула якийсь незрозумілий звук, в результаті якого прорізані два колеса машини і, напевно, і пошкоджений диск машини. Попав в яму, одразу розрізав два колеса. Після мене десь через хвилин 10 ще одна машина попала, теж розрізала два колеса. І десь через півчаса ще одна Toyota розрізала два колеса. Три машини зразу. Постраждалі викликали поліціянтів, комунальників та евакуатор. Патрульна поліція відреагувала на виклик, прибула на місце пригоди і склала акт за фактом ДТП. На лінії 102 поступив дзвінок про пошкодження автомобіля, так як громадянин проїжджав і в'їхав в яму. Так, і от два колеса розрізав собі. Саме поліціянти і порадили постраждалим відстоювати свої права. Та подала позов до суду лише пані Олена. Звернулася до юриста, який оформив зі мною позовну заяву, оформили всі документи, зібрали всі довідки з сервісу, автосервісу, від магазину, в якого ми придбали нові колеса, ну і вже чекали рішення суду. Справа, яку виграла Мукачівка, прецедентна, адже може слугувати прикладом для водіїв, які потрапили у подібну халепу. При відшкодуванні випадки є, відповідно, достатньо довго проходить період відшкодування, коли вже йде підстави рішення суду через виконавчу службу, тому що це державний орган, він відповідно має якісь статті захищені, незахищені, бюджету йде через спеціальне провадження, фінансування, але такі випадки є і воно проходить достатньо, скажу, за два роки пожвавіше такої практики. Але водночас люди є непроінформовані і мотивують це дорожнечою і тяганиною судовою, але іншого випадку, на жаль, не має захистити свої права та законні інтереси. Відстоювати свої права радить і сама пані Олена. Не треба боятися відстоювати свої права в рамках закону і закликаю всіх водіїв і всіх небайдужих жителів нашого міста, України, в принципі, боротися за свої права не тільки на дорогах, а всюди. Я думаю, ми будемо перемагати і тоді всі наші служби, всі наші комунальні організації будуть знати, що люди вже звертаються, люди виграють справи і, відповідно, напевно, будуть звертати більше увагу на догляд за дорогами, на якість надання послуг.